І початок акції, який відбувся по всій Україні «Вставай, Україно!» і пройшов в трьох містах. У Вінниці на цьому тижні розпочали саме на цьому тижні. Хвилин. Прошу відключити. На цьому тижні ми маємо перерву. Колеги, перестаньте, що ви робите? Що ви робите? Ви Верховної Ради, керівники фракції, прошу зайти. Олег, сідайте на своє місце, щоб ти продовжив.